знав, так не навчили ж, держатися треба свого. Бо наш язик дуже красний, наша бесіда є наймиліша. Бо колись і мамка ще, коли у колисочці ми всі були, і з нами заговорювала по-нашому. І требася тим дуже гордити. Завто для мене то дуже цінно, думав про то постійно. І серед молодіжі, і серед старших, що ганьбляться навіть говорити на русинському язикові. Не люби свій руд за те, що він славний, а люби свій руд за те, що він твій. Я думаю, аж ця фраза мала би бути на нинішній день нашим девізом усіх і кожного. За те, що дуже много зараз йде такої пропаганди, що ганьбитися своїм. Найбільше вигодно ото наполовину, правда, наполовину брехня. Коли хоче збрехати, та не напряму бреше, бо коли буде обман говорити напряму, ти зразу заперечиш, що не так. А коли воно перемішано, і маленько правди, і маленько обману, то буде легше впливати на народ. І тимся займали многі роки. На жаль, нам попутали все. Ми тепер вже на нинішній день народ, скажімо так, що запутався в інформації. Один із викладачів пробував мене поправити, бо там була, я співала «Хай ріди мі дідай» на приспіві. А він каже, не так треба співати, треба «Гай шиги-риги дай». А я йому кажу, що, пане викладачу, ви майже не все ще знаєте за те, що в нашому регіоні лише так співають, так навчила мене мамка. І міняти я не буду ні на якої шиги-риги. Записали давню русинську співанку «Горі селом іду». З Іршавщини колектив убралися в гуцульської шаті. То ще ніч. Зйомки дуже файні, там полонини, все. Но, знаєте, коли ми чула, як вимовляють дівчата, серце міся кров'ю обливало. Усе чисто по-українськи так і говорять на Київщині. Навіть не говорять «що», а говорять «що», отак м'яко. Але слова поміняні абсолютно всі. Другий і третій куплет зовсім не такий, як є в оригіналі. Бо то співанка дуже відома, її і Закарпатський хор співають у оригінальному варіанті нашому. І знаєте, такі в них красні голоси, такі дівчата красні писанки. І чому б не зробити по-нашому? Чому ти ся не гордиш свою отцюзнину? Так тобі зберегли твоя мамка, нянько. Чому не зберігаєш далі? А у Києві є доста своїх. І серед молодіжі, і серед старших, що ганьбляться навіть говорити на русинському язикові. Бо наш язик дуже красний, наша бесіда є наймиліша. Бо колись і мамка ще, коли у колисочці ми всі були, і з нами заговорювала по-нашому. І требася тим дуже гордити. Завто для мене то дуже цінно, думав про то постійно.